Киеве почтили память героев Небесной Сотни. Евромайдановцы и родственники погибших организовали флешмоб «Я помню». Около сотни активистов выстроились в живую цепь вдоль аллеи героев Небесной Сотни и скандировали «Слава Украине!», а также воссоздали события 20 февраля. После возложили цветы к портретам героев. И мы бы дуже хотіли, щоб не забывали и інші, тому що люди, які загинули, вони гинули не за те, щоб одночасно країна змінилася, за те, щоб в нас з'явилася можливість змінити країну. Але це маємо зробити ми.